12 рівно в Україні. Час оглянути головні події першої половини дня, 6 жовтня, п'ятниці. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Головна новина на цю годину – це резонансний законопроект про реінтеграцію Донбасу і визнання Росії агресором у першому читанні ухвалила Верховна Рада. Голосувати збиралися ще напередодні, але процедуру перервала штовханина у президії. І сьогодні депутати наздогнали учорашній день – 233 обранці «за». Про деталі нинішнього голосування, події в сесійній залі та особливості порядку денного далі розкаже Олена Зорина. Вона на зв'язку зі студією. Олена, вітаю. Вам слово. Так, Олексію, добрий день. Ну, сьогодні в парламенті з самого ранку так зване контрблокування. Трибуну і президію охороняли депутати від пропрезидентської фракції, від учорашніх блокувальників, самопомочі та свободівців. І з появою спікера у залі стало гаряче не тільки через палкі дискусії, а й через штовханину біля трибуни. Спершу нардепи взялися за так званий закон про реінтеграцію. Переконати нардепів намагався секретар РНБО Олександр Турчинов. Він сьогодні приїхав до парламенту, говорив про те, що згадки про мінські домовленості і законопроекту вилучено, а про Крим ніхто не забував. Головне, що законопроект дає право визнати Росію агресором. Верховна Рада прийме дуже важливе для країни рішення. Визнає Росію країною агресором. Чому це стало актуально саме зараз? Тому що Путін хоче приховати свою агресію під миротворчою операцією і натягнути на роги агресора блакитні каски. Країна-агресор, яка визначена нашим законодавством, ніколи не може приймати участь в будь-яких миротворчих заходах. Голосування було непростим. Проголосували за законопроект у першому читанні. Пропоную поглянути, як це було. Голосуємо. Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Ви вже зрадили свої присяги. Зради України, все, що зараз відбувається, ви зраджуєте Україну, зраджуєте свої присяги. За поблоку голосуєте, не зраджуєте присяги. 229 за. Закон прийнято. Колеги, закон прийнято, не розходьтесь. І далі депутати взялися за інший законопроект про продовження особливого статусу Донбасу. Пропонується це зробити на рік. І він також викликав ще більш палкі дискусії нардепів. Ми сьогодні не переголосовуємо закон. Ми не даємо силу цьому закону. Ми даємо силу нашим дипломатам для того, щоб вони мали зброю і продовжили санкції. Цей законопроект про добровільну здачу України. Цей законопроект про те, щоб тих, хто вбивав українських і вбиває українських хлопців, треба відпустити і подякувати їм, що вони це робили. Цей законопроект злочинний. Ще до початку голосування у залі з'явився чорний дим. Виявилося, що хтось кинув димову шашку. Власне, також димова шашка була у вбиральні, в одній з вбиральень парламенту. А спочатку говорили про те, що кинув її нардеп від самопомочі Семен Семенченко, але згодом в цьому зізнався позафракційний Юрій Левченко. Ну і, власне, голосуванню це не завадило, шашку винесли і за законопроект про продовження особливого статусу проголосували в цілому 229 нардепів. Студія. Олено, дякую вам. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була наша кореспондент Олена Зоріна. Вона сьогодні чергує у парламенті, який у першому читанні схвалив законопроект про Донбас. Ну, а вирують пристрасті і під Верховною Радою. Український парламент сьогодні в оточенні противників законопроєктів, які стосуються Донбасу. Під стінами парламенту чергує Даніїл Снісар. Від нього дізнаємося, хто саме зібрався під будівлею і що зараз там відбувається. Даніїле, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олексію. Як тільки стало відомо, що депутати у першому читанні все ж таки ухвалили законопроекти щодо реінтеграції Донбасу, під стінами парламенту відразу розпочалися сутички. Бійка відбулася між правоохоронцями та активістами, начебто через те, що поліцейські відібрали в одного з активістів рюкзак. Ось що розповідають самі мітингувальники. Ми почали хотіли пройти, ми вже пройшли, а вони, мабуть,
десь не побачили, що ми з рюкзаками, а потім, коли ми вже прийшли, вони зі спини почали хапати з рюкзаки. За Верховної Ради вийшов спецзагін, почали нас штовхати, лаятись з нами. Ну, стався невеличкий конфлікт, вони застосували спецзасоби. Кийки, ноги, берці. Правоохоронці затримали щонайменше трьох осіб. Їх відразу відвели до автозаку. Автобус з чотирьох боків оточили мітингувальники. Там також відбулася штовханина. Як нам стало відомо, одного з затриманих вже відпустили. У ці хвилини стін Верховної Ради продовжують охороняти поліцейські та нацгвардійці. А ось активістів тут поменшало. Зараз тут їх не більше 10 осіб. І здається, що сам мітинг вже закінчився. Тож у ці хвилини тут вже спокійно. Олексію. Даниле, дякую вам. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з під стін парламенту тепер був наш кореспондент Даніїл Снісар. І наразі під Верховною Радою вже спокійно, як він щойно повідомив. Ну, а тепер до інших новин. Доба на сході країни минула без втрат. Сьогодні на лінії розмежування обстрілів не зафіксовано. Минулої доби російські найманці відкривали вогонь 24 рази. Обстрілів із важкої зброї, щоправда, не було. Окупанти здебільшого стріляли на Донецькому напрямі, били з гранатометів, БМП та стрілецької зброї. У штабі кажуть, дедалі частіше військовикам доводиться відкривати вогонь у відповідь часом на ураження. Армійські позиції навпроти окупованої Горлівки. До укріплень і вогневих точок бойовиків звідси дуже близько, іноді до 100 метрів. Військові розповідають, у день бойовики ведуть вогонь, намагаючись спровокувати армійців на відповідь, щоб дискредитувати їх в очах місцевих жителів. Для цього, наприклад, часто стріляють складовища. Більше днем вони починають наступати, так робити постріли першими. Щоб відповідь була. Вони це спеціально роблять для місцевого населення, щоб думали, що ми це робимо. Що ведемо вогонь по них. А ось удари на враження завдають лише уночі, коли це не можуть зафіксувати спостерігачі. Причому використовують найширший спектр зброї. Потемніло і одразу ж починають обстріли. Ну, в основному починається одразу стрілкотня. РПГ підходить, а потім може виїхати БМП, з БМП отработати. І міни калібром 82. Зараз навпроти українських військових стоять бойовики з підрозділу знищеного польового командира Гіві. Це спонукало бійців виготовити такий ось польовий артефакт. Комічні знущальні карти, де замість чисток, валетів і дам – лідери і офіцери окупантів. А це голова, да, захачена. Та я б йому чистку дав. Втім, грати часу немає. У проміжках між обстрілами тут віддають перевагу зміцненню оборони. Сергій Ружицький, Руслан Сменщук, Євген Пахольчук і Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Миротворчий контингент ООН слід розмістити по всій території конфлікту на Донбасі. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, миротворці повинні патрулювати всі окуповані райони Донецької та Луганської областей, в тому числі на кордоні з РФ. Генсек зазначив, у НАТО вітають усі ідеї та пропозиції, які допоможуть у дотриманні перемир'я і відведенні важкого озброєння. На Дніпропетровщині затримали вантажівку із боєприпасами. На патрульному посту поблизу села Миколаївка співробітники патрульної поліції та СБУ зупинили КАМАЗ для перевірки документів. Відкрили кузов і побачили ящики з набоями та гранатами. Жодних документів на вантаж водій поліцейським не надав. Звідки боєприпаси, з'ясовуватиме слідство. Майже 200 населених пунктів знеструмлено через негоду в західних та північних регіонах країни. Дощ і шквальний вітер вночі накрили Закарпатську, Львівську, Івано-Франківську та Рівненську області. Циклон рухається до центру країни. У столиці вже дме сильний вітер. Синоптики прогнозують пориви до 30 метрів за годину. Надзвичайники радять перечекати негоду вдома. Рятувати людей з потрощених автівок тренувалися надзвичайники на Львівщині, а ще проходити крізь вогонь та працювати в задимленому приміщенні. На навчаннях пожежників побували наші кореспонденти.
Чорні клуби диму та височенний стовп вогню. Так горить нафта поряд з містом Борислав. Її запалили навмисне самі ж пожежники. Все заради навчання 50 новоприбулих спеціалістів. Правильна професія – захищати мене, тушити мене і спасати людей. Буде супер. Вони на тренуванні відчули дію температури і вже не боялися в реальних умовах, скажімо так, реальної пожежі, не боялися це робити. Захисні боти, чоботи так звані, штани теплозахисного костюма, краги, рукавиці тепловідбивного костюму і сама курточка так звана. І все, і більше нічого. І каска, вона входить в цю курточку. Тарас на службі лише 2 місяці. Справжню пожежу гасив лічені рази. Каже, навчання додає йому впевненості. Було нормально, досить, як звичайну курточку вдів. Прийшовся через шмугу перескот, і все досить нормально. А що у вас ніс підгорів? У мене? Це, бачите, руки просто грязні, це не підгорів. У цьому приміщенні немає вогню, натомість воно вщент заповнене димом. Рятувальники кажуть, видимість усередині мінімальна. Вдалося врятувати манекена, закрили газову засувку і знайшли рубильник електричний. Там взагалі нічого не видно, приміщення задимлене, перед собою сантиметрів 5-10 нічого не видно. А тут сталося умовне ДТП. Автомобіль з'їхав у кювет. Всередині 3 травмованих пасажирів. Ще один під колесами автівки. Рятувальники застосували пневматичну подушку, аби витягти постраждалого з-під автівки. І розрізали дах та дверцята, щоб допомогти вибратися потерпілим із салону. Спочатку ми вивільняємо людей, які є при свідомості. А люди, які вже є неживі, ми їх якби не рухаємо. Там вже діють працівники поліції. Є пріоритет дітей вагітних. Рятувальники також додали вогняний лабіринт, піднімалися пожежною драбиною та спускали потерпілих з умовної багатоповерхівки. Курс молодого рятувальника початківці пройшли на відмінно. Анна Демиденко, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область. 3 людей загинули, 6 травмовані внаслідок ДТП в селищі Куцюбинському на Київщині. Легковик зіткнувся з пасажирським автобусом. Усі загиблі їхали в автівці, 6 пасажирів маршрутки травмовані. І, за словами очевидців, легковик рухався надто швидко. Політичних версій замаху на Олега Радковського в Одесі правоохоронці не розглядають. Як повідомили в обласному управлінні поліції, це може бути помста обурених вкладників будівельних проєктів Радковського чи розбірки з колишніми бізнес-конкурентами. Нагадаю, заступника голови облради і керівника регіонального осередку Батьківщини напередодні стріляли. Детальніше далі у матеріалі. Центр Одеси, вулиця Грецька. Олег Радковський виходить з елітного ресторану, прямує до свого автомобіля на парковці. І в цей момент звучать постріли. Нападники кілька годин чекали його у засідці. Лівая часть поясниці була ранена, нижня, і права рука була в крові. Без глушителя, стріляли з машини, і машина одразу ж уїхала. Радковський – особа в Одесі відома, колишній нардеп, керівник обласної організації «Батьківщина» і заступник голови облради. Поліція вже встановила – зловмисники використали вогнепальну зброю. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Замах на вбивство». Він отримав 4 вогнепальні поранення, які не загрожують його життю. Він був доставлений до лікарняного закладу, де зараз знаходиться під охороною. У приватну клініку, де перебуває Радковський, журналістів не пускають. Друзі опублікували ось це фото, зроблене у лікарняній палаті. Кулі з рану стегні і в ділянці попереку лікарі витягли. Ще одна поки що залишається у тілі політика. Вона знаходиться дуже близько позвоночнику і для того, щоб її зняти акуратно, без всяких послідствий, необхідно було провести доповнене дослідження. Правоохоронці розшукують зловмисників і з'ясовують, кому міг перейти дорогу потерпілий. Прокуратура та поліція розглядає декілька версій, не можу наразі їх точно вам сказати, оскільки, щоб не зашкодити таємниці досудового розслідування, поряд із цим можу сказати, що одна із версій – це пов'язана з підприємницькою діяльністю. А ось однопартійці Радковського категорично не згодні з тим, що напад спричинений бізнес-інтересами. Хочу вам одразу сказати, що Олег Владимирович бізнесовими проектами вже не займається. Це є не що іное, як політичне событие. Водночас голова Одеської облради Анатолій Урбанський, посилаючись на власні джерела, заявив журналістам, що версія про політичний характер замаху не є основною. Інна Томіна, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер, Одеса.
Правоохоронці напередодні обшукали Одеську мерію, управління комунальної власності. Чиновників ГПУ підозрює в масштабних фінансових махінаціях і розкраданні. Як встановило слідство, вони без тендерів передавали комунальні об'єкти приватним структурам, а частину майна продали чи здали в оренду за заниженими цінами. А сьогодні вранці правоохоронці завітали з обшуками до Черкаської мерії. У ці хвилини просто співробітники Департаменту захисту економіки Нацполіції проводять виїмку документації з кабінетів Департаменту архітектури та містобудування. Про це повідомляють черкаські журналісти. Що шукають, дізнаєтеся вже у наступних випусках наших новин. Далі повідомлення з-за кордону. Тропічний шторм Нейт забрав понад 20 життів у Коста-Риці, Нікарагуа та в Гондурасі. Коста-Рика оголосила надзвичайний стан по всій країні. Через падіння дерев і сходження селевих потоків тут загинули 8 людей, серед яких 3-річна дівчинка. Щонайменше 17 вважають зниклими безвісти. 3 людини загинули в Гондурасі. Школи, університети, урядові установи та банки там не працюють. Сотні авіарейсів скасовано. Наразі Нейт рухається в бік Мексиканської затоки. Прогнозують, що він може набути ураганної сили, коли досягне вод Мексики та Сполучених Штатів. 21 людина загинула в Росії внаслідок зіткнення пасажирського потяга і автобуса. Трагедія сталася в Володимирській області на станції Покров. На залізничному переїзді раптово заглух пасажирський автобус, який прямував із Казахстану до Москви. Його протаранив потяг з сполученням Санкт-Петербург-Нижній Новгород. У момент аварії в салоні автобуса перебували 56 пасажирів. За попередніми даними, водій порушив правила дорожнього руху, виїхавши на заборонений сигнал світофора. Кожен день приносить нові подробиці у справі щодо стрілянини в американському Лас-Вегасі. Стівен Педок планував і інші атаки, вважають слідчі. У серпні цього року вбивця вже бронював номери з видом на фестиваль в одному з готелів Чикаго, а у вересні вперше у Лас-Вегасі. Після стрілянини чоловік планував утекти, а організувати масове вбивство йому допомагали. У поліції заявили, малоймовірно, що так багато зброї нападник зібрав сам. Зараз правоохоронці питають тих, хто знав Педока. 7 людей загинули в Німеччині через шторм Ксав'єр. Під час негоди вони перебували в автомобілях, на які впали зламані дерева. На півночі та сході країни зупинили рух поїздів. Аеропорти Бремена та Гановера скасували низку міжнародних авіарейсів. Буревій дістався і Берліна. Через це в місті оголосили режим надзвичайної ситуації. Рятувальники просять людей без нагальної потреби не полишати будинки. Далі про приємне. Лауреатом Нобелівської премії з літератури напередодні став британський письменник японського походження Кадзуо Ісігуро. Нагороду присудили за романи надзвичайної емоційної сили, йдеться у повідомленні Шведської академії. Ісігуро відомий своїми романами «Залишок дня» та екранізованим ще 10-го року «Не відпускай мене». 62-річний письменник зізнався, що новину про перемогу спершу сприйняв за жарт. Сьогодні Нобелівський комітет оголосить лауреата премії миру. Учені знайшли позитив у глобальному потеплінні. Сходження айсбергів в океан відкрило доступ до живих організмів, які раніше були поховані під товщею льоду. Адже на воду і дно під крижаними брилами вперше за тисячі років потрапило сонячне світло. Для дослідження прадавньої флори і фауни вже планують експедицію. До льодовика Ларсена, від якого влітку відколовся один із найбільших в історії айсбергів, учені вирушать за 2 роки. У Франції останні з-поміж країн Європи на службі в армії досі поштові голуби. Загін пернатих листонож стане у пригоді в разі виведення з ладу всієї техніки. Більше про армійських птахів у наступному матеріалі. Військова база на околиці Парижа. Капрал Себастьян оглядає свої війська. Голубів і голубок, чиї пращури розносили найважливіші повідомлення в буремні воєнні роки. Отут написано, що він з Франції, народився 2009 року.
Близько 200 поштових голубів живуть тут, в історичній фортеці з видом на столицю Франції, де дислокований 8-й полк сигнального корпусу французької армії. Птахи, що народилися і виросли під опікою Себастьяна, наділені унікальною здатністю знаходити дорогу додому за магнітним полем землі. Тут же у фортеці розташований музей, який розповідає про важливу роль поштових голубів у минулих війнах, коли птахи доставляли важливі повідомлення та світлини. У роки Першої світової тут жили голуби, яких сміливо можна назвати попередниками сучасних дронів. Військові прив'язували до них камеру, і птахи робили дуже важливі знімки. Карти, відчайдушні прохання про допомогу, останні слова і навіть зразки крові – це те, що пернаті кур'єри доправляли небом. Деякі навіть отримували нагороди за службу. Сьогодні птахи здебільшого демонструють свої здібності у розважальних програмах та офіційних церемоніях. І попри тотальний наступ цифрової комунікації, військові не списують. Суть голубиної пошти з рахунку. У разі потреби виконати свій обов'язок доведеться і голубам з фортеці, і вихованцям ліцензованих власників по всій країні. Коли цивільний отримує дозвіл на володіння поштовим голубом, ми пояснюємо, що в разі електромагнітної війни, коли наша телекомунікація вийде з ладу, ми будемо просити їх позичити нам своїх голубів. Ми не будемо їх утримувати, а лише використаємо для комунікації. Та поки ця перспектива досить віддалена, пернате військо насолоджується ласощами під пильним оком свого доглядача. Ірина Іванова, Марина Балан, новини телеканал Інтер. Один із автомобільних заводів в Індії на кілька годин припинив роботу через леопарда. Хижака на території підприємства зафіксувала камера спостереження. 350 працівників негайно евакуювали з будівлі, леопарда відшукали, приспали транквілізатором і щоб згодом випустити на волю. Як дикий гість потрапив до будівлі, залишається загадкою. У Нью-Йорку вигадали, як боротися з модними підробками. Там створили портативну камеру, яка відрізняє речі від кутюр від фальшивок. Пристрій можна під'єднати до будь-якого смартфону, кілька фото, і на екрані з'явиться відповідь – справжня річ чи ні. Розробники запевняють, гаджет каже правду у 98% випадків. У брюссельському костелі Святої Катерини почали варити власне пиво. Алкогольний напій створюють спільно з місцевою броварнею за рецептами ченців 19 століття. Виходить фруктовий ель. Служителі кажуть, за допомогою пивного проекту хочуть зібрати гроші та підтримати костел, куди останнім часом мало хто навідується, а також зміцнити зв'язки між храмом та місцевою громадою. Американський екстремал-мотоцикліст виконав сальто назад між двома баржами на лондонській Темзі. Тевіс Пастрана успішно перестрибнув з однієї платформи на іншу на 23 метри. Востаннє цей небезпечний трюк виконували 2006 року у бухті поблизу Лос-Анджелеса. Та він закінчився невдало. Спортсмен, який тоді ризикнув стрибнути, отримав тяжкі травми хребта. Такі головні новини першої половини дня. Ми уважно стежимо за перебігом подій, в тому числі в українському парламенті. О 17:40 знову вийдемо в ефір, аби розказати про останні події. Не пропустіть. Вдалого дня.